Куди ми йдемо? До головного крадія Луцька. Як можна 275 тисяч доларів заробити? Державні установи. Хочемо, щоб ви поділили з нами секретом успіху. Щоб ви пояснили походження і коштів, і ставків. Мій секрет успіху був постійно вказаний в деклараціях, які я заповнював впродовж всієї роботи, яку я робив. Годинник за 20 тисяч доларів. Один із годинників. 20 тисяч. Ну, 20 тисяч годинник доларів, не гривень. Ну, розумієте, подивіться, це ваша декларація взагалі. Тому, що ми, ну, може, ми щось не то розпечатали з цього. Це вам. Це від партії.